суть нашої акції – це зупиняти польські автомобілі, які об'їжджають поза чергою, і щоб вони стояли тут так само, як стоять наші в Польщі. Тому буде все відбуватися синхронно і дзеркально. Суть нашої акції – це зупиняти польські автомобілі, які об'їжджають поза чергою, і щоб вони стояли тут так само, як стоять наші в Польщі. Тому буде все відбуватися синхронно і дзеркально. Суть нашої акції – це зупиняти польські автомобілі, які об'їжджають поза чергою, і щоб вони стояли тут так само, як стоять наші в Польщі. Тому буде все відбуватися синхронно і дзеркально.